Ірма втрачає силу у Флориді. Ураган послабшав до другої категорії. Нині в штаті дощі і потужні вітри. Напередодні буревій мав п'яту категорію. Висота хвиль сягала 4,5 метри, а пориви вітру – майже 200 кілометрів за годину. У Флориді зареєстрували щонайменше 3 випадки смертей від урагану. Без електрики залишилося близько 3 мільйонів жителів. Багато будинків пошкоджено. Найбільше постраждали дахи. Цими вихідними буря також зачепила більшу частину Карибського басейну і Куби. Ураган тримався там на рівні 4-5 за шкалою сили.